Розвиток дрібної моторики рук та заняття з кулінарії. В міському центрі соціально-психологічної реабілітації «Дивосвіт» розповіли про напрацювання в поточному році. Тут займаються відновленням та підтримкою фізичного та психічного стану людей віком від 7 до 35 років, адаптацією та інтеграцією їх у суспільстві. Наразі тут 35 пацієнтів, яким надають кваліфіковану допомогу. Від початку року у центрі надали понад 2 тисячі індивідуальних послуг, зокрема щодо розвитку та підтримки набутих навичок письма, читання, математики. Проте, стверджують у профільному департаменті, проблемою залишається технічний стан приміщення «Дивосвіту». Їм надаються такі реабілітаційні послуги – розвитку та підтримки набутих навичок письма, читання, кулінарії, збереження та розвитку соціально-побутових гігієнічних навичок, розвиток мовленнєвих навиків, дрібної моторики рук, трудова реабілітація, лікувальна фізкультура, кінезіотерапія.